Бійки в школах, образи, приниження, умисні штовхання, обзивання, пошкодження чи викрадення особистих речей. Усі ці перераховані діяння мають назву булінг, за який віднедавна кривдникам доводиться відповідати. Булінгом визнається діяння учасників освітнього процесу, що полягають в психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві щодо малолітньої або вчиненої малолітньою особою або неповнолітньою. Від січня цього року вступили у дію і штрафи. Раніше ж у законодавстві булінг практично ніяк не карався. Відповідальність передбачена щонайменше у вигляді штрафу від 50 неоподаткованих мінімумів до 100 в разі, якщо вчинене групою осіб або повторно протягом року, то відповідальність зростає у вигляді штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В разі, якщо це такі дії вчинені малолітньою особою, то відповідають за такі дії батьки, теж у вигляді штрафу. І, що цікавим, є передбачена також відповідальність щодо керівника органу освіти в разі неповідомлення поліції про факти булінгу. Тобто особа теж буде нести відповідальність у вигляді штрафу. Також важливо пам'ятати і про докази, якими необхідно підтвердити вчинення правопорушення і надати поліції. Доказами в таких справах є пояснення цих всіх трьох сторін, можуть бути зіпсовані речі, відеозаписи, якщо такі існують, оскільки досить часто ми знаємо, що в Україні і поширеним в засобах масової інформації, в соціальних мережах є, коли діти один одного знімають на відео, і ці відео викладають потім в інтернет. І ці докази теж можна використовувати як факти булінгу. За статистикою, 80% українських дітей піддаються цькуванням, навіть не усвідомлюючи цього. В усіх соціальних системах завжди є лідер, середня група і так званий вигнанець. Смотрите, кого вибирають в жертви? Це, прежде всего, тих дітей, за кого некому постояти. Потому что около, ну, больше половины, почти вот 70% детей в своей жизни сталкивались с проявлением буллинга. Но если один раз кого-то там зацепили, он пожаловался маме, мама пришла выяснить ситуацию, его больше не трогают. За этого ребенка есть кому постоять. И обычно выбирают тех, кого прошло один раз, прошло два раза, и он становится регулярным как бы объектом насмешек, каких-то унижений и так далее. В первую очередь родителям, ну, как бы надо внимательнее относиться к своим детям, к смене настроения. Первый признак – это ребенок не хочет идти в школу. Если у него портится настроение, если он говорит, у меня болит голова, ты начинает выдумывать всяческие причины, чтобы не пойти, значит, ему там некомфортно. У початковій школі діти ще не займаються жорстким булінгом, але вже можуть бути непривітними до інших. Щойно вчитель починає вибудовувати систему конкуренції та пріоритетів, діти починають один одного цькувати. А справжній булінг починається у середній школі – з 10-11 років, вік входження у підліткову кризу. Есть такая всемирная практика, и это очень важно, что ни в коем случае нельзя мирить агрессора и жертву. Ни в коем случае не надо так вести себя старшим, чтобы говорить, ну давайте, ну не беда, ну подумаешь, тебя толкнули, у тебя что-то забрали, давайте он извинится, и мы это забудем. Это очень серьезный, если это систематически, это очень серьезный уже процесс, в него обязательно нужно вмешиваться взрослым, родителям, учителям, и обязательно нужно изолировать агрессора от жертвы и отдельно работать с каждым. Психологи кажуть, більшість дітей ображають за те, що вони одягнуті не так, як інші, говорять або поводяться не так, як основна група. Сором'язливі та спокійні діти стають жертвами булінгу вдвічі частіше за однолітків, які відкриті до спілкування. Прежде всего, это дети, которые чем-то выделяются. Обычно выбирают более слабых. Агрессор – это обычно, который располагает либо очень успешным социальным статусом, либо очень хорошо физически развит. Девочка – это красивее, мальчик – это сильнее. И они могут отличаться также и очень хорошо учиться, лучше всех, и из-за этого ставить себя выше других. Ну и первая модель все-таки в семье, потому что в такой способ дети привыкли решать вопросы. И они привыкают к такой мысли, что если я красивее, сильнее, умнее, либо еще как-то выделяюсь, я имею право унижать других. За дослідженням ЮНІСЕФ, 40% дітей ні з ким, зокрема з батьками, не діляться своїми проблемами. В основном жертвы когда-то один раз пробовали об этом сказать, их просто не услышали. Например, если в семье позиция «ты мальчик, и ты должен разобраться с своими проблемами сам»,
И ребенок понимает, что родители здесь не заступятся, и лучше им не говорить, потому что это их раздражает. Если обращались к учителям, учителя сказали, сам виноват и так далее. То есть были какие-то, в большинстве случаев дети пытались что-то об этом сказать. Либо они знают, что их не услышат. Головне, що радять зробити, якщо ваша дитина стала жертвою булінгу, дайте відчути, що ви поруч, готові підтримати та допомогти, вислухати та захистити. Якщо дитина залишиться із проблемою сам на сам, це може призвести до неконтрольованої агресії. Если вы слышали, как в школах стреляли, да, просто всех остальных, это были тихие мальчики, да, которых просто довели до такого состояния, когда они развернули свою агрессию против всех подряд, неконтролируемые импульсы. Либо, когда направляется на себя, то это самоубийство. И, ну, к сожалению, вот такие, такой как бы крайний-крайний случай, когда ребенок жертва либо убивает своего агрессора, либо убивает себя, ну, чисты. Очень особенно с помощью интернета это можно довести до каких-то неконтролируемых вещей, потому что фотографируют, унижают, какие-то вещи снимают и потом выставляют на всеобщее обозрение. Не каждый взрослый человек может справиться с такой ситуацией, тем более ребенок. Варто не забувати розмовляти із дітьми. Розкажіть дитині, що немає нічого поганого у тому, щоб повідомити про агресивну поведінку щодо когось, учителю або принаймні друзям. Пам'ятайте, що ситуації фізичного насилля потребують негайного втручання з боку батьків та візит до школи і правоохоронців. Головним управлінням Національної поліції в Закарпатській області систематично здійснюються профілактичні заходи серед дітей, в тому числі шкільного віку і позашкільного. Проводяться лекції і бесіди, але окрім цього також відбуваються відповідні відвідування загальношкільних зборів та батьківських зборів, де доводиться дотримання закону батьками, і щоб вони доводили до дітей їхні права і обов'язки в рамках навчального закладу. Протягом 2019 року був один випадок, коли на території Іршевського району, коли неповнолітній на території навчального закладу наніс тілесних ушкоджень іншому неповнолітньому. Наразі проводиться перевірка. Булінг впливає на всіх, хто бере в ньому участь або спостерігає, та має деструктивні наслідки в майбутньому житті. Навіть поодинокий випадок залишає глибокий емоційний слід, адже жорстокість дітей часто переходить усі межі.